пішки на роботу у неймовірну спеку. На в'їзді до Києва справжня транспортна катастрофа. Люди годинами стоять у заторах, спізнюються, не витримують, кидають авто і просто йдуть до станції метро. Йду вже десь, на минут 10, звісно, неудобно. Будемо чекати, коли відремонтують. У водія міського автобуса Миколи за півдня такого курсування вже помітно здають нерви. Обурений чоловік сам проситься сказати кілька слів. Скаржиться, працювати просто неможливо. Пасажири кілометри йдуть пішки, а їхати довше в рази. Дуже погано. Люди мучаться, а водителі тим більше мучаться. А що зробити? Треба терпіти. Вже другий місяць «Київавтодор» активно ремонтує головну транспортну артерію Святошинського району – проспект Паладіна. Саме зараз дійшли безпосередньо до станції метро. І тому на дорозі відбувається справжній колапс. Люди чекають на транспорт просто на проїжджій частині. Об'їхати академмістечко для водіїв – справжній квест. Куди не поткнеться – скрізь довжелезний затор. Розвантажити Паладіна мали б менші вулиці, такі як Обухівська, але й тут точиться справжня війна. Два тижні тому мешканці одного будинку встановили тут бетонні блоки, а коли їх прибрали, добилися встановлення дорожнього знаку. Такий само дорожній знак в'їзд заборонено з іншого боку вулиці Обухівської. Тобто фактично тепер у столиці з'явилася перша приватна дорога. Але мешканцям замало і цього. Ось ввечері вони чатують на дорозі з собаками. Це лягають під колеса швидкої допомоги. Після вмовлянь медиків неадекват швидко пропускає, але потім кидається на інших водіїв. А два тижні тому дійшло до цілковитого маразму. Місцеві перекрили вулицю бетонними блоками. Тоді водії з бійками відвоювали дорогу, тепер знову збираються зробити те ж саме. І ця дорога так же сама, ми маємо право по ній їздити, як і всі інші. На якому основі перекрита ця вулиця? Там вся дорога перекрита, так? Я везу терміновий вантаж. Мені треба в ту сторону заїхати. У мене немає можливості проїхати. Сусіди теж беруть поганий приклад. Тут на кожній вулиці проїжджу частину перекриває. Якщо не блок, то бетонний стовп. Усім заважають жити автомобілі. Тут тисячі машин по ґрунтовці йдуть. Дітей не можна, бельйо не можна повісити. Там перекрили по асфальту. А тут по ґрунтовці йдуть тисячі машин. У Святошинському шляхоексплуатаційному управлінні лише розводять руками. Вони також проти встановлення нового знака на Обухівській і будь-яких інших перешкод на дорогах. Але вдіяти начебто нічого не можуть. За допомогою механічних перешкод, ну, воно не робиться так, воно не повинно так бути. Ну, представте собі любу вулицю по чиїсь забаганці, комусь не подобається рух, або не подобається ще щось. Це не значить, що треба загородити вулицю і просто перекрити рух. Вулиця Обухівська повинна працювати теж в односторонньому режимі. Чому вони перекрили вулицю з обох боків і фактично зробили її приватною власністю? Встановленням знаків у столиці займається Центр організації дорожнього руху. Невже чиновники дали дозвіл на таке безумство, коли ремонтують головну дорогу? Часу, щоб пояснити доцільність обмеження руху автомобілів, там поки не знайшли.